Все-таки рекорд дався. Підкрутив вудку, як завжди. Ну, це топова вудка. Суперзаряд і елітна. Тому дався рекорд. Закрилося всі завдання. Не закрилося тільки ліцензія. Ну так як на ліцензію вистачає. Деякий жем відбивається і береться ліцензія. Так цікаво показує, коли пропозиції, як вони пишуть, викуплені, хоча ми їх не купували. А потім взагалі зникає, якщо повторно, ну, чомусь залишилось. До цього завжди зникало. Ліцензія. Хоча в мене і до цього ліцензія досить так дуже хороша. Так само постає дилема, як поступати з мілфами. Вони поставили надкосмічні рекорди. При таких показниках на даний момент мені потрібно легендарну, загадкову точніше, зловити на 55к+. Не знаю, наскільки це нереальні показники. При цьому можна спробувати підтягти дві інші. Це як мінімум потрібно за 17к+ ловити їх, щоб хоча б якось в тому питання і виникає. Воно того вартує. Шансів особисто мені зловити 17к+ дуже мізерні. Ще повторно. Зливати посилювачі на вітер. В мене є суперзаряд, зберіг його на загадкову вудку. Також постає питання використовувати, не використовувати. Хоча мало ймовірно він знадобиться на новій локації, загадкову так швидко не поставлять на протязі тижня. Термін суперзаряда 160. Тому можна спробувати, але все одно це ж захмарні якісь показники. Тим паче від берега. Тому не знаю, як поступати. У мене цього суперзаряда менше, ніж на 30 хвилин залишилося, щоб підтягти, звичайно. Хоча в мене ж ліцензія додавалася. Але, гадаю, ця ліцензія особливо вже свою справу не зробить. Зовсім. Потрібно використовувати 5-ту наживку. 5-ї наживки дуже мало. Дуже мало. І палити її сьогодні це взагалі неправильно. Ще б якось елітні попадали на суперзаряд, можна було, а так взагалі. От один раз суперзаряд на елітні спрацював,
і я взяв свій рекорд. 8 рівень, суперзаряд, елітна. А чому не працює суперзаряд? Чому не працює суперзаряд? Непевно нам анонсували сьогодні боса. Сергій, дякую ще раз за те, що ти підсказав. У нас знову новий бос Мадейра. Тому і вирішив записати це відео через нового босу. Так би вже не записував. Зависло. Завжди босів шукаю на цій карті локації. Останній раз бос дуже довго не заходив на цій карті. Тому було вже вирішено далі йти по черзі, по приманкам. І на міфічній попався бос. Цей раз бос спіймався відносно швидко. Невідома якась назва зовсім. І гравця такого не знаю. Цікавенький такий смайлик приходить. Карта також така гарна. Мені подобається гроза, молнія, гром. Тому особисто мені гарна карта. Ну і стандартна вудка, і стандартно 100 посилювач. Дякую, Віталій, тобі також. Ти завжди допомагаєш приманками, коли потрібно. І от як поступати з тією? Потрібно зловити загадкову на 55к плюс. Мабуть, потрібно спробувати все-таки. Але як ловити загадкову від берега? Без нічого. Коли її ніде немає. Так, вона не активна, ніяк не підсвічується. Є суперзаряд на неї. 5 днів термін. 5 днів, 1, 2, 3, 4, 5. Це в понеділок закінчиться термін. В понеділок на новій загадково ще не буде. Або буде. Гадаю, не буде все-таки. Спробую. П'ята наживка, гадаю, нижче використовувати взагалі ніякого немає. Ніякої доцільності. 50.
50. Без суперзаряда 50. Мабуть, потрібно було не витягати. Поспішив. Чомусь так рука. Що видасть суперзаряд? Суперзаряд звичайний і суперзаряд, коли буде незвичайно. Але піймати суперзаряд незвичайний буде дуже важко, підозрюю. Та він і звичайний суперзаряд щось не хоче взагалі працювати. Досить непогані результати, як коли немає чемпіоната. Поза чемпіонатом 50к плюс показує. Це досить так непогано. Не йде зовсім суперзаряд. $52. Це ж ніщо для тієї події. Вудка це дуже добре, але для основної події це ніщо. 103. Потрібно цілих 3К. Знову постає питання, для чого власники цієї гри роблять таке. Хоча, гадаю, ті, хто ловлять нову звичайну, добрі показники, то загадково вже не потрібно таку велику ловити. 53. Це ж також ніщо. Попадається в загадковий пакет. Чорні перлини. Якщо, умовно кажучи, взяти звичайну по моєму рекорду, то ще можна додати умовно 1000. 1000 це буде 105 800. А потрібно 106 500. Нереально повторити рекорд. Заперебити взагалі нічого. 17330. Просто елітно, без суперзаряду.
Помітив також, елітна інколи видає такі результати просто без суперзаряду. Який не видає суперзаряд. Також знову постає питання, як таке може бути тільки. Щоб елітна без суперзаряду давала більші показники, ніж коли елітна з суперзарядом. Гадаю, це марна справа, чим я зараз займаюся, але трохи спробую. На вудці в мене залишилося 16 хвилин. Спробую в наступний виклик тоді, щоб дарма не витрачати, хоча всі завдання в мене виконані. Навіть в додатковій події дійшов до такого. Це в мене вперше. На звичайній так я ніколи не діставався. Як добре дають 7500 джема. На перший погляд і різниця не дуже велика. Те, що вони вимагають, і те, що в мене. Але це, мабуть, для виконання такі нереальні показники. Можливо, підтягти чемпіонат. Бо закінчується термін. І та ж сама ситуація, за яку я казав, чомусь приманки, які прокачані більше, старі, вони видають менше показники, ніж нова. Я не розумію, чому так відбувається. Гадаю, можливо, в дереві не прокачані самі приманки. Але ця прокачка також не завжди показує. На старих приманках навіть і близько немає таких показників, як на новій. Погано суперзаряд закінчиться і не буде його під закінчення чемпіонату. Тоді вже можна буде якось. Завжди так сьогодні намагаюся підтягти чемпіонат, але завтра все одно обійдуть суперники. Ще впливає
якраз на цю приманку немає ліцензії. Була б ліцензія, то рекорди були б повищі. А так, відсутність ліцензії також має великий вплив. Трохи щось додається, але це навіть не показники нової приманки. Без суперзаряду. Трохи комбо не дійшло. Хоча майже те, що було, те й витягнулося. Без суперзаряду менше, ніж без суперзаряду. Точніше, мабуть, суперзаряду менше, ніж без суперзаряду. Дуже путаюся. Непогані результати. Так, якщо взяти старі приманки і ті рекорди, які ще можна добити, то мене перейдуть на досить великі показники. Що кожна приманка додається плюс 500, плюс-мінус, то це вже в загальному. Не хочу. А посилювачі то улітають. От чому зараз суперзаряд, як завжди, не працює? Це даремна справа, коли до чемпіоната ще доба і пробувати чемпіонат. Спробувати ще щось додати. $16,800. Непогано. Досить непогано. 17. Знову досить непогано. Елітна. 17,200. От так само, як про що кажу, коли під різні виклики, різний час, по-різному рекорди. От зараз якось видно було, рекорди йшли. Рекорд ішов. Як зараз. Хоча в минулі рази
скільки у нас? 105, 700, 106. Вже різниця так скоротилася. А це в нас ліцензія, мабуть, на цю локацію. Или на яку локацію, то ліцензія. Не подивився, на яку ліцензію. Гадав, то довільна ліцензія. І та ліцензія піде на нову локацію. А зараз показує то недовільна ліцензія, то на якусь локацію ліцензію. Як час швидко збігає. Здається, тільки почав грати і вже 26 хвилин відео записано. Як тільки швидко плине час. Так, все-таки подивитися, на яку та легендарна ліцензія. Це ж треба так не подивитися і намагатися її дістати. На Балтику. От халепа яка. А я її намагаюся дістати. В мене вона, здається, одна. Так, одна. А, дві. Да. От так дарма спалив суперзаряд на загадкову. Хоча, гадаю, він не знадобиться. Але все одно неуважність приводить до такого. Хоча в кого ліцензії немає, то потрібно діставати. Але гадаю, хто може взяти такі рекорди, як у мене плюс-мінус зараз, того і ліцензія вже є. Йому не потрібно цю подію і взагалі. Ще використовую 5-ту наживку. Спробувати ще. Так, задля цікавості. У мене рекорд 53 400. І знову ж таки, як цікаво, суперзаряд не спрацьовує. Шкода 5-ту наживку на вітер. Майже на вітер. І тут не хоче суперзаряд спрацьовувати.
От зараз спрацював би суперзаряд. А не зараз. 50к показує як і з суперзарядом, так і без суперзаряду. Спокійно залітає. Спалив дарма також самі загадкові 53. Ну, 53 в мене і так було. 53 400 в мене і було. Ну, мабуть, на тому і припиню. Легендарна, яка не потрібна, як завжди, падає. Так, спробував. Не потрібна та легендарна, а я наробив таких спроб. Так, мабуть, на тому і досить. Дякую вам. Вибачаюсь за дуже довгі відео, але якось по-другому їх знімати, вирізати. Не знаю навіть, що вирізати. Також бажаю всім хорошим людям тільки всього хорошого.